Чоловік поклав голову на рейки під час наближення потягу. Машиніст, побачивши людину, застосував екстрене гальмування з подачою звукових сигналів. Однак потерпілий не реагував. У результаті незначної відстані зіткнення уникнути не вдалося. Чоловік отримав тілесні ушкодження різного ступеню важкості, від яких помер на місці. Наразі всі обставини події встановлюються. Хочеться звернутися до жителям області, бути предельно внимательними во время нахождения на об'єктах железної дороги і предпринимати всі міри для сохранення своєї життя і безпеки, щоб уникнути трагічних наслідків.